Слава Україні! Сьогодні на Кутовому дебютує формат сторітейлу, і нашу першу розповідь ми вирішили присвятити Олександру Рикуну, геніальному футболісту, який просто просрав свою кар'єру через складний характер та, м'яко кажучи, прохолодне ставлення до справи. У цьому відео згадаємо найбожевільніші легенди про Рикуна та його вчинки, через які він так і не зміг розкритися бодай наполовину. Підтримай це відео лайком, якщо хотів би бачити на нашому каналі ролики подібного формату. Ну і традиційно допомогти українській армії ви можете за посиланням в описі. Звісно ж, для більшості вболівальників Рикун та порушення режиму свого часу стали майже словами-синонімами. З алкоголем в Олександра стосунки завжди були тісними. І передалася йому ця справа у спадок від батька, як власне і любов до футболу. Батько Рикуна теж був дуже талановитим футболістом, але за пристрасть до гучних посиденьок він поплатився своєю кар'єрою. Власне, і Олександр Рикун почав віджигати ще під час виступів за новомосковський «Металург». Вболівальники легко могли зустріти молодого таланта після матчу на зупинці, де він підбухував. А потім свято плавно перетікало у місцеві кабаки. За порушення режиму Рикуна могли оштрафувати на всю зарплатню. Навіть ходила байка, що одного разу він благав залишити йому бодай рубль на проїзд додому. Коли Рикун почав працювати під керівництвом Миколи Павлова, тренер вигадав свій метод боротьби з порушеннями режиму. Коуч приставляв до Олександра охорону, яка стежила за його помірним вживанням алкоголю. Є легенда і про Рикуна на пікніку, коли до піддатого футболіста підійшла парочка кремезних чоловіків з битами. Вони потрощили усі пляшки навколо та попередили гравця, що якщо він не одумається, то наступними розтрощать його ноги. Як ви здогадалися, навіть такі методи не стали дуже дієвими. Якщо Рикун щось більш за все не любив у футболі, то це точно були тренування. У «Металісті» навіть Мирон Маркевич примудрявся заплющувати очі на роботу Олександра на тренуваннях. Максимально змістовно ставлення Рикуна до цієї справи описує його ж цитата: «Нехай тренується той, хто грати не вміє». Ну а викладка легенди на заняттях під час силових вправ стала вірусною ще в еру слаборозвиненого Ютубу. Так працювати міг собі дозволити тільки він. Навіть коли Рикун дуже рідко все ж таки брався за голову та демонстрував феєричний футбол, його стосунки із національною збірною не складалися. Тренери просто не хотіли зв'язуватися з таким ненадійним персонажем. У підсумку, за свою кар'єру за збірну він провів усього 8 поєдинків. Найлегендарнішою є історія про Рикуна та Блохіна. Олександр одного разу відмовився виходити на заміну на 3 останні хвилини товариської зустрічі із Францією. На сигнал від Олега Володимировича готуватися футболіст відповів, що по 3 хвилини він не грає. Так з Блохіним не наважувався говорити ніхто. Після цього дорога у збірну закрилася остаточно. Доки школярі у коментах під різними відео та новинами тролять Мессі, називаючи його пішоходом, Рикун став адептом цієї манери гри задовго до Лео. В «Металісті» Маркевич просто дозволив Рикуну робити на полі все, що йому заманеться. Тож його піший стиль гри дуже сильно відрізнявся від усієї динаміки того, що відбувалося на полі. Але навіщо бігати, якщо Рикун все це вмів компенсувати одним дотиком чи передачею? Він продовжував грати виключно на чистих м'ячах. Не ходив у відбіри, навіть коли поле перетворювалося на болото, Саня залишав його у чистенькій футболочці. Всю чорнову роботу за Рикуна виконувало тріо Валяєв, Шилаєв, Слюсар. І такий підхід приносив необхідний ефект. Але йшов час, вага набиралася, Рикун старів, і його недоліки вже не могли компенсувати навіть самовіддані партнери. Остаточний хрест на Рикуні в «Металісті» поставив легендарний балкон. Все частіше він починав запивати невдачі на полі алкоголем, тож завершився цей фестиваль падінням з балкону чи то з 3-го, чи то з 4-го поверху. Звісно ж, у клубі все це заперечували та оперували безглуздими відмазками про травму на тренуванні. Але щоб зламати ключицю на тренуванні та пошкодити легені, треба було дуже сильно постаратися. І то не факт, що це вийшло б. Якщо дивитися виключно на обдарованість та талант Рикуна, то цей чувак міг би легко дорости до топ-клубів Європи та побудувати круту кар'єру. Але його дуже сильно підкачав характер. Його футбольний романтизм був направлений не стільки на досягнення результатів, скільки на очікування того, щоб гарненько розслабитися після гри. Його магія дозволяла приносити результат навіть при такому ставленні до справи. І Рикун назавжди залишиться легендою всього українського футболу та, власне, тих клубів, де він встиг пограти. І вболівальники його ніколи не забудуть, тому що це був свій в дошку чувак, і зараз таких вже не роблять. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе, скоро почуємось.